Того вечора онука стареньку, повертаючись додому, не побачила у вікні світла. Одразу відчула неладне. Вона зайшла до відчиненої квартири та побачила страшну картину. Зайшла в кімнаті бардак в коридорі, зайшла в другу кімнату, там теж все перевернуто. Зайшла в кухню, а там кров по кухні і лежить бабушка. У результаті оперативно-пошукових заходів співробітники міліції затримали раніше судимого 34-річного місцевого жителя. Як виявилося, чоловік був знайомим онуки загиблої та вже неодноразово користувався її довірою. До того ж, він зустрічався ще й з іншою дівчиною, яка стала його спільницею. Як пояснює нам дівчина, він склоняв її к тому, щоб вона знову повернулася в квартиру, включила газ, зажгла свічку. В результаті чого всі сліди преступлення були би скриті. Затримання злочинця готувалося ретельно, адже зловмисник заздалегідь намагався розробити план втечі. Приготував путі відходу. В квартирі на второму етажі він к батареї прив'язав простиню длиною більше 3 метрів з тим, щоб в случае каких-то непредвиденных обстоятельств, коли будуть дзвонити двері, він зміг випрыгнути через вікно. У затриманого це вже не перше порушення закону. Востаннє він був засуджений у 2006 році і тільки у 2010-му вийшов на свободу. По відношенню до затриманого було порушено карну справу по частині 1 статті 115 Карного кодексу України. Зараз він знаходиться у Горлівському ізоляторі тимчасового утримання.